Цьогоріч на Закарпатті з держбюджету профінансували ремонт шляху Мукачево-Рогатин. Розпочали роботи з Яблунецького перевалу, тим самим готуючись до зимового туристичного сезону. І поки в Ужгороді дороги ремонтують в дощ, робітників на автошляху від Ясіня до Яблунецького перевалу спіткала інша негода. Яка саме і як проходять роботи, розкаже Вероніка Мороз. З першим снігом – перший асфальт. У таку вже зимову погоду на Яблунецькому перевалі почали робити нову дорогу. Та чи не скресне вона разом з першими променями сонця, покаже тільки весна. 10 років саме таку гарантію дають працівники, які попри майже мінусову температуру пораються над укладкою нового покриття з Яблунецького перевалу аж до селища Ясіня. Така непогода, кажуть, тільки на руку. Не потрібно використовувати воду, адже замість неї – талий сніг. Працюють за новою технологією холодного ресайклінгу, коли старе перемелене дорожнє покриття стає основною складовою нового. Район тут досить складний, погодні умови так само складні. Зараз ми перепрофілювали і так як правильно сказати, розпушили, перемололи старий асфальт близько 2 кілометрів 600 метрів. Дану ділянку плануємо закінчити за тиждень. 10 кілометрів автошляху мають устелити новим покриттям. Зараз працюють над відрізком довжиною трошки більше 2,5 кілометрів. Кажуть, якщо погода буде хороша, продовжать далі. Однак мороз відстрочить дорожні роботи аж до весни. На мою думку, є дороги ще гірші, тут ще нормальна була дорога. Погодні умови дуже добрі, вологість забезпечує роботи без використання води. 100% гарантії, дорога не скрасне, бо температура нормальна. Капремонту тут не проводили більше 20 років. 10-кілометрова ділянка – тільки маленька частина дорожнього полотна Мукачево-Рогатин довжиною 209 кілометрів, на ремонт якого цьогоріч з держбюджету виділили 2 мільярди гривень. Завершити всі роботи планують до кінця 2018 року.